Знаєте, чого я вас зізвав? Завтра ми, весь люд наших земель великих, приймемо Христову віру, славну і просту. І лихо тому, хто захоче нас тепер або колись вірі розбить. Ми думали, що хвати. Допоможи йому, Гусему, чому силі помогти, щоб він до мене скоро повернувся гордим князівським усміхом побід. О, Боже сонця, хай твоя рука дотиком ніжним ляже до лиця і мою красу від лиха збереже для втіхи мого князя. А тепер гра! Весело лютни! Що одна віра нас з'єднає всіх. І тоді Київ наш, Велика Русь і всі русини поміж двох морів будуть стояти, мов високий мур проти наскоків сходу та із півдня. Ми всі для Руся, чи Русь для нас? Хто Київ до небес підняв? Зневір'я зродиться до князя? Чи зневір'я міжусобне, тоді ми під Полоцями будемо. Чи мордва із-за смердючої Москви ріки підкоре нас? Тоді пропали ми. І наші внуки в горі прокинуть нас за ці вчинки. А віру ми триматимемо для вас. Освяти наші душі і тіла, і дай нам побожно служити тобі. Всі дні життя нашого молитвами Святої Богородиці і всіх святих, що від віку тобі угодні були! Слава тобі, Господи! Гусено!